Перша перевірка у 90-й маршрутці, і фахівці департаменту транспорту знаходять безліч порушень. Водій палив, сидячи в салоні. За це, окрім приписів, ледь не отримав штраф. А от аптечку у машині мав таку, що не відповідає вимогам. Як взагалі к таким перевіркам відноситися? Як к таким перевіркам? Плохо, а чого? Тому що бездельничає. Окрім того, на автівці не було достатньої кількості інформаційних табличок. Та й задні покришки автобуса різні. За стан транспорту фахівці департаменту ставлять бали. Ця машина не набрала й трьох. Водій поїде виправляти недоліки. Сьогодні працювати на маршрут уже не вийде. Станом на жовтень минулого року у нас був прохідний, скажімо так, 3 бали. Зараз ми трошки підвищуємо, тобто у нас буде 3,5 бали прохідний бар'єр. Чому так? Кожного місяця до міста Дніпро заходять нові великі автобуси. Ми не хочемо, щоб залишалися ті автобуси, які мають дуже мало балів, тому ми підвищуємо цю планку. А от Лариса Шепель каже, до перевірки готова. Для неї це не вперше. Водійка з 20-річним стажем сама ремонтує машину. Її автобусу вже 17 років, але запевняє, він у відмінному стані. Желання завжди може щось копати. Якщо в мене там щось не так працює, значить, треба заїхати, зробити діагностику. Якщо масло вже пора міняти, ага, достаю, у мене в блокноті все записано. У мене за 12 років, от як тільки я на нього сіла, є всі записи, всі ремонти. І хоч технічно, каже водійка, її машина хоч куди, салону оновлення не завадить. Я знаю, що мені потрібно вже поли перестелити, потрібно сидухи поміняти, тому що вони вже жорсткі. Як би я сама, коли їду, мені б вже хотілося пом'якче. Про усі плюси і мінуси свого транспортного засобу жінка розповіла перевіряльникам як на духу. Утім, такі контактні не всі водії. Недоліки транспорту фахівці міського профільного департаменту бачать моментально. Перевіряють технічний стан автобусів, необхідні документи, аптечку, наявність інформаційної поліграфії та табличок на машині. На основі цих перевірок потом переводчику выдвигается требование на устранение тех неисправностей, которые как бы мы выявили. Те переводчики, которые как бы выполняют, как бы, продолжают работать, те, которые не выполняют как бы требования. С такими переводчиками как бы на основании этих наших вымог направляется следующий как бы этап – это письмо на розривання договору. У 2019-му договори розірвали з 15 перевізниками. Через невиконання вимог, кажуть, нещодавно змінили перевізників на 36-му та 62-му маршрутах. Перевірки, запевняють, організовують регулярно, аби в місті залишався лише якісний транспорт. Торік на маршрутах міста працювало майже 650 автобусів малої місткості. Зараз залишилися 340. І найближчим часом їх поступово витіснятимуть великі комфортабельні машини. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».